Вітайте, вітайте, мої друзі, знову розмову о творенні, о штуці творення. Що дає творення чоловіку? Чоловік, який робить, творить то, що любить. Руками, або ногами, або головою. Перед усім, чоловік в той момент зачина з дистанцем бачить на своє оточення і розуміє, що є щось іншого, вищого, незвиклого, ніж звикле існення. Він починає бути, жити, якби він не вимяже. Коли творить, в той момент він стає зрелаксованим, розлізненим, ну, таким якби задуманим. І тішиться з того, що робить. Правда, коли у нього виходить. Но найважніше, в якийсь момент дознає екстази. Екстази творення, радості і щастя. У нього в той момент він виділяється гормонів задоволення і радості. І чоловік чується себе лепше. Творжонцей чоловік зближається до всіх свята, до срюдла всіх свята, до Бога, творця всіхського. Познає ліпі себе, свят, входить якби в резонанс з творцем, стається достатечним. Я очевидно мовлю о правдивому творенні, до якого ми всі довжимо. І такий чоловік завжди знайде способи реалізування своєї творчості, рано чи пізні. А зараз, то передусім, в часи глобальної глобалізації інтернетової, можна то зробити досить швидко. Тримайтеся, мої друзі, творчте, розвіятись, і нех ваша душа оживе і зачні тішитися і помагати вам в вашому життю, а передусім тій незвиклій творчій вандровці. А зараз хочу запрезентувати мій образ, який я привезла з Вроцлаві тут до Аліканте і доробила його, зробила венці імпресіоністським. Намальований шпахлею і пензелком. Техніка імпасто. Стиль імпресіонізму, не мені венці. На плутні. 40 на 50. І назвала його «Лазурова екстаза». І так, жичу, жичу нам всіх тей творчій екстази.